Моє вітання, це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми побачимо, що буває, коли маньяк обирає незручну маску, як посваритися з усім містом, і чому Дженсен Еклз завжди грає Дженсена Еклза. Тож готуй смаколики, це фільм «Мій кривавий Валентин». Приємного перегляду! Вітаю тебе зі святом усіх закоханих. Якщо в тебе є друга половинка, то най у вас сьогодні буде найпалкіше кохання. Можете прямо під цей випуск це робити, але обов'язково потім передивіться. Ля, побіг. Побіг вже. Угу. Якщо пари на цей день в тебе нема, то так їм всім і треба. Люби себе в першу чергу. Але роби це не під мій випуск. Отож, сьогодні день, коли всі Валентини в світі чують фразу «О, то це ж твоє свято!» Тому і фільм я вибрав теж відповідний. І по традиції, що нам відомо про фільм? Це ремейк одноіменного канадського слешера 1981 року. До речі, оригінал касово провалився, але пізніше став досить визначним в жанрі жахів. Каст. В фільмі грає Джеймі Кінг. Ти можеш пам'ятати її по фільму «Місто гріхів» в ролі Голді. Ти не можеш бути Голді. Голді мертва. Або фільм «Гуртом дешевше 2». Ти зараз набагато гарніша, ніж кілька років тому. Спасибі. Далі Кер Сміт. Він наче грав у пункту призначення. Але, якщо чесно, я не пам'ятаю, в якій саме частині, бо я взагалі погано пам'ятаю цю всю франшизу. Треба, напевно, передивитись. Ну і головну роль грає Дженсен Еклз Дінович Вінчестеренко. Ну і ти розумієш, що зараз буде. Також це був перший фільм в рейтингу R, знятий в 3D. І, до речі, як для кінотеатру, як для 3D, то досить видовищно. І останнє. Так як українського перекладу на фільм я не знайшов, тому буду намагатися важливі моменти озвучувати самостійно. І саме тому заздалегідь вибачай за непрофесійний дубляж. А ми переходимо до фільму. І починається фільм з предісторії. Я її коротко розповім. Напередодні Дня Святого Валентину 1997 року в невеликому місті Хармоні відбулася трагедія. Підліток Том Ханігер, який працював в шахті свого батька, випадково забув скинути метан в шахті і чим викликав обвал цієї шахти, який заблокував 6 шахтерів. Коли через 6 днів завали розібрали, живим залишився лише один шахтер Гаррі Уорден, і той в комі. А інших 5 шахтерів Гаррі вбив киркою, щоб зекономити собі кисень. За що його і відправляють у лікарню. Так, це все нам показують за перші 2 хвилини фільму. Проходить рік з дня трагедії. Гаррі сам виходить з коми. Ну і одразу, щоб довго не затягувати, вирішує вирізати майже всю лікарню. Так, в цьому фільмі досить криваві сцени, і розкривається тема оголеного тіла, тому блюра в цьому огляді буде достатньо. Шериф поліції оглядає тіло і каже: «Ось тобі і День Святого Валентину». Шерифа кличуть і показують йому криваві серця, і ще одне справжнє серце в коробці з цукерок. Коротше, романтика. Нас переносять на ту саму шахту номер 5, в якій відбулася трагедія. Там всього лише через рік тусується, випиває і гуляє молодь. Ну, знаєш, це рівень безпеки на шахті, де всього рік тому стався жахливий обвал. Нас знайомлять з головними героями. Це Айрін. Її надовго не запам'ятовують, це червона сорочка фільму. Це її хлопець Аксель. Це подруга Айрін Сара і її хлопець Том Ханігер. Це саме той Том, який викликав обвал на шахті. Із розмов нам стає зрозуміло, що Аксель Тома недолюблює, м'яко кажучи. Та й протягом фільму всі його недолюблюють, м'яко кажучи. Бо всі його звинувачують в обвалі. Всі йдуть веселитись в шахту, але Том повертається в машину за пивом. А Сара в цей час трохи відстала від друзів і шукає їх. А зараз пропоную подивитися найшвидшу смерть в слешерах. Що вирішила тут Гаррі Уорден бродить? Гей, Майкл, заціни! До речі, виглядає це все досить непогано. Одразу видно, що знімали спеціально для 3D. Це краще, ніж вставляти 3D просто так. Коротше, цього Дегана вбиває Гаррі. Сара біжить і бачить, що Гаррі встиг вбити всіх. Ну або майже всіх.
До речі, цікаво. Якщо подивитись, то молодих людей в цих тунелях було багато. А у маньяка не був пістолет чи рушниця. Здається, наче всі студенти просто стояли і чекали, поки їх порубають. Коротше, Аксель рятує Сару. Іначе Гаррі проходить поряд, але позаду з'являється якийсь дебільчик, що починає горлати. Джейсон, це ти? Дуже важко жити, коли твій друг напівфабрикат. Невже ти не бачиш, що навколо гори трупів? Компанія головних героїв натякає йому, що треба завалити свій їбальник. Але Гаррі повертається і починає йти в сторону цього кричущого молодика. І якимось магічним чином маньяк не бачить наших героїв. Ну тобто він ось так от прямо бачить, а ось трошки сюди і все, вже не бачить. Ну нехай, може це через його маску. Повторюсь, важко. Дуже важко жити. Коротше, цей суповий набір вбивають, а друзі починають бігти на вихід. Але під ноги вони не дивляться і... Звісно, Гаррі їх наздоганяє, так вони довго валяються. Аксель каже... Да пішов ти! Це чомусь не допомагає, і Сара б'є Гаррі лопатою. Якщо чесно, я так і не зрозумів, що це за блондинка і звідки вона взялася. Бо тільки що було три головних герої, які втікали, а тут якась дівчина з'явилася. Ти можеш спитати, Вел, а ти ж ***ся, може це дівчина Акселя? Вона якраз блондинка, якраз з ними тусувалась. Я теж так спочатку подумав. Бо ось вони втрьох, ось вбивають якусь блондинку, ось Аксель і Сара біжуть і за ними нікого нема. Ось їм назустріч вибігає Том, а вони тікають. І ми чітко бачимо, що є Том, є Аксель і є Сара, а Айрін нема. Але ось вони підбігають до машини, як Айрін з'являється. Магія поза Хогвартсом. Коротше, троє друзів добігають до машини, але Том не встигає. Гаррі швиряє Тома поряд із собою і кидає кирку в машину. Правильно, а навіщо пригинатись? Давайте краще роздивимось, що летить мені в голову. Троє друзів заводять машину і їдуть, залишаючи Тома одного. Том тікає, але Гаррі наздоганяє Тома. Вони борються і в Гаррі стріляють. Це виявляється шериф і поліція приїхали. Гаррі тікає в шахти і Том врятований. Що робиться? Що ти? Кожен день якийсь такий щось... Проходить 10 років. Аксель став шерифом місцевої поліції. Також ми бачимо, що Сара, яка була раніше дівчина Тома, тепер жінка Акселя і в них дитина. Також нас знайомлять з помічником шерифа і дівчиною Меган. Сара, я прийду сьогодні пізніше, мені потрібно до лікаря. Стереотипний архетип коханки. І вже в наступній сцені ми бачимо, що Аксель зраджує Сарі з Меган. Після цього Меган дарує Акселю валентинку з таким надписом. Моєму Акселю, будь моїм назавжди. Твоя Меган. А ще виявляється, що Меган вагітна від Акселя. Ну що можу сказати, молодець, нагуляв. А враховуючи, що це ще й маленьке місто, це все сховати буде нелегко. Нас переносять до Тома. Із розмов нам стає зрозуміло, що батько Тома помер, і шахта перейшла в спадок до самого Тома. Але той її продає. І через це багато сімей може втратити заробіток. Тобі треба помирити зі своїм батьком. Ось він. Мізенець помирив нас, молодець, виходить. Том приїздить в мотель. По дорозі до номеру він бачить... А ще він приймає пігулки і йому згадуються події минулого. Тим часом в сусідньому номері, перед тим як ми перейдемо в сусідній номер, одразу попереджаю, буде багато блюру, бо там... Одна жіночка ніяк не хоче вдягатися. В сусідньому номеру Айрін. Та, що колишня Акселя з початку фільму. Вона трахається з якимось дальнобійником. А ще вони спілкуються про День Святого Валентину. А ти знаєш, що Святий Валентин був покровителем кохання? І далі вона розповідає про святкування дня цього свята в історії. А я вважаю, що це ніхто не зробить краще за... Насправді вона розповідає, як святкували цей день в Шотландії і Англії старовину.
Молодики і молодиці клали до мішечка папірці з їхніми іменами, а потім витягували як фанти. І потім дівчина, ім'я котрої діставалося таким чином хлопцеві, ставала на наступний рік його валентинкою. Це ще в дохристиянські часи. А так по всьому світу всі дарують один одному солодощі. І це добре, бо багато хто недооцінює силу смаколиків. Натрусили землі в каву. Далі Айрін бачить, що її коханець знімав все це на камеру. Їй не подобається, що її знімають голу на камеру, і тому вона вибігає з пістолетом гола на вулицю. Ось такі подвійні стандарти у жіночки. Айрін погрожує коханцю пістолетом, але той не лякається. І дарма, бо коли він відкриває двері своєї вантажівки, його вбивають киркою. Його камера падає, і ми бачимо, що за Айрін женеться маньяк. Вона кричить і ховається під ліжко, наче її крики не виказують її місце перебування. За нею заходить маньяк. Також до номеру заходить адміністратор готелю. Як підсумок, вбивають адміністратора і голу Айрін також. Там багато нелогічностей в цій сцені, але я не можу показати. Для того, щоб це пропустив Ютуб, для тебе ця сцена повинна виглядати ось так. Зранку на місце злочину приїздить поліція і шериф. Ми дізнаємося, що маньяк не просто вбив Айрін, а ще й вирізав її серце. Що, кинути кохана зі здвигом? Більше, ніж зі здвигом. Айрін нікого не кидала. Може і так, але у вас і коханець лежить мертвий. І адміністратор готелю. Вони дивляться в список відвідувачів готелю. І серед всіх фейкових імен, бо цей готель використовувався лише для Айрін подібних авантюр з коханням. Так от, серед всіх цих імен вони знаходять ім'я Тома. Хоча, як мені здається, фейкові імена не дають тобі алібі. Людина ж все ще присутня в мотелі. Вона може проходити хоча б як свідок. Нас приносять в магазин Сари. В неї працює Меган коханка. А ще туди заходить Том. Де ти пропадав майже 10 років? Ти ще красивіша, ніж раніше. Ти так кажеш, наче ти виходив покурити. А ти просто щас. О, то ти хочеш сказати, що ти переживала. Ти хочеш сказати, що тобі цікаво, де я дівся на всі ці 10 років, після того, як ви мене кинули біля маньяка і втікли? Вони ще трохи спілкуються, і Том уходить. Вечір. Будинок Сари і Акселя. Сара дістає ту світлину з Томом, яку вони зробили на початку фільму. Аксель в цей час передивлюється відео з тієї камери. І бачить там маньяка з киркою. І полісвумен приносить Акселю якусь валентинку. Всередині цієї коробки знаходиться справжнє серце. Невеличкий спойлер, ніхто не буде намагатися знайти відбитки пальців на цій коробці, бо в цьому фільмі у криміналісти зовсім не працюють. Пізніше в місцевому барі старі поліцейські спілкуються про Гаррі Уордена і те, що тіло його так і не знайшли 10 років тому. І в цей бар заходить Том. Один з дідусів на нього кидається. Потім ще якийсь чолов'яга намагається його вдарити. Це все через те, що всі в місті звинувачують у вбивствах Тома. Не підозрюють, а кажуть, що якби через Тома не було аварії на шахті, шахтерів би не завалило, і Гаррі не почав би їх вбивати. Логіка досить дивна. Що це таке? Це уліка. Справа Айрін. Що це таке? Це уліка. Справа Айрін. Ти ж не поліцейський. Та і сидиш ти на п***бі, син. Коротше, Аксель попереджує Сару, що Том, кохання її життя, може бути замішаний в цій справі. Сара каже, що Том не кохання всього її життя. На що Аксель каже щось типу... What's this, motherfucker? А точніше, він показує їй те фото і каже, що вона забула його на комоді. А в цьому місті всі дуже люблять палитися, я так бачу. А ще Аксель бачить Тома на відеозапису. Наступний день. Том приходить до Сари і вони гуляють. Сара каже, що Том не правий, що продає шахти, і всі від цього постраждають. Том каже, що йому в цілому похер дрова. Ти просто втік, а ми тут залишились збирати уламки. Та Тома все місто ***сить за те, що 10 років тому якийсь всіх повбивав. Том заходить в бар, а йому намагаються прописати знасака по носопирожці. Просто за його існування. І це ще нагадую, 10 років тому ви його кинули маньяку на призволяще. Йому на вас взагалі повинно бути п***у. Але то, як ми знаємо, для слабаків. Трохи пізніше – шахти. Том бачить, що там рознюхують поліцейські.
А ще він іде в шахту поспілкуватись з Беном. Це той самий персонаж, який дуже сильно неважливий, тому можеш забити, хто це. Він іде на місце зустрічі разом із тим чуваком, який намагався його вдарити в барі. Поки той карате-мужик викликає Бена по телефону, Том іде до, можна сказати, клітки. Йому приходять флешбеки, де він саме на цьому місці не прибирав метан 11 років тому. І тут, несподівано, на нього нападає маньяк. Маньяк штовхає Тома і закриває його в клітці. Маньяк вбиває того карате-пацана. І поки пробігають інші шахтери, маньяк встигає втікти. Шахтери нападають на Тома, але поліцейський логічно помічає, що Том замкнутий всередині. І цей момент слід запам'ятати, бо він непоганий і жахливий одночасно. Але до нього ми повернемося трошки пізніше. Ввечері в лікарні ми бачимо Тома, якому зашивають руку. Том каже, що цей маньяк – це Гаррі Уорден. Хоча йому намагаються пояснити, що це не може бути він. Далі приходить Сара і питає, що Том там робив. Той пояснює, що хотів сказати Тому Бену, що не продає шахту. З'являється Аксель і починає ревнувати. Звинувачує Тома в тому, що він вирішив залишитись у місті через Сару. Санта-Барбара якась. Аксель, ти завжди нам з Сарою заздрив. Ти про мою дружину? Що живе у мене в домі? Про мати мого сина? Добрий день, можна мені, будь ласка, жуйку? Ти про жуйку? Жуйку, що лежить у мене в магазині? Жуйку без цукру зі смаком тропічних фруктів? 12 штук в упаковці, яку зручно відкривати? Ти про цю жуйку? Жуйка, яка не залишає нальоту? А? Тут непогано влізла би реклама. Далі Тому кажуть, що це не може бути Гаррі Уорден, бо його 10 років тому вбили поліцейські і закопали. Пізніше вони всі йдуть на місце заховання Гаррі Уордена і бачать, що могила була колись розрита. Чорт забирай! Я візьму у вас показання. І у тебе. Ти краще візьми показання у всіх жителів мотелю, які були в ту ніч. Потім Аксель допрошує Тома і питає... Я не розумію, як можна пропустити похорон батька. А ось його майно продавати приїхати. Та насправді легко. Бо це майно – це шахта, яку не можна залишати просто так напризволяще. Вона працює. Це бізнес, а не якийсь там холодильник чи журнальний стіл. Вони знов спілкуються про Сару. Аксель виходить із себе і каже, щоб Том тримався подалі від його дружини. Вночі Том намагається зайти в шахту, де все сталося. Спочатку передумує, п'є таблетки і когось бачить вдалині. Том переслідує цього невідомого і натикається на якийсь будинок в лісі, де лежить коробка цукерок. Це той будинок, де Аксель трахав свою коханку. В цей час до Бена приходить маньяк і вбиває його. Та це можна сраку порізати. В цей час поліцейському участку Аксель вияснює свої відносини з дружиною, але їх переривають і показують, що Бен лежить мертвий на могилі Гаррі Уордена. І все, що робить Аксель, це просить затримати Тома і ще якогось тіпочка. І знову ж таки, проводити експертизу, перевіряти уліки, побачити, що Бена вбили не тут, а вдома, перевірити камери на дорозі або камери де-інде знайти, щоб можна було побачити, чи якась машина вночі в невеликому місті перевозила тіло, або могла перевозити, або допитати свідків біля будинку Бена, або по дорозі, чи не бачили вони щось дивне, чи не бачили вони щось унікальне. Чому ми повинні робити всю роботу криміналістів за вас? Нас переносять в магазин, де Сара і Меган прибирають магазин. Меган намагається неповітно в розмові виявити, чи близькі зараз Аксель і Сара. І я кажу намагається, бо зробити це непомітно не виходить. Це по-перше. По-друге, Меган, ти спиш з Акселем. Мені здається, це вже невеличкий натяк, що в них з дружиною відносини так собі. Дівчата чують звуки і починають шукати джерело цих звуків. Хоча це виправляється простими діями. Ви виходите з магазину, зачиняєте магазин, щоб теоретичний маньяк не виліз звідти, і дзвоните Акселю. Нехай перевіряє, він же шериф поліції. Коротше, дівчатам вимикають світло, і вони натикаються на маньяка. Дівчата запираються в підсобці, і поки Сара тримає двері, Меган намагається відчинити вікно. В них це виходить, і Меган дуже дивно починає вилазити. Ну ти ж так довго будеш вилазити фізично. Маньяк обходить підсобку і хватає Меган. Потім маньяк намагається добратися до Сари, ранить її, і тільки зараз Сара додумується вімкнути сигналку і вибігти. Вона зустрічає чоловіка, і вони разом йдуть на задній двір магазину. Ну і знаходять Меган і надпис над нею. «Будь моїм назавжди».
Саме такий надпис Меган зробила Акселю на Валентинці на початку фільму. Сарі вилікувають руку, і вона каже Акселю, що знає, що той спав з Меган. Про що я і казав. В цей час в будинку Акселя і Сари, біля якого стоїть патруль поліції, маніяк вбиває няню, що сиділа з сином. Він тут. Зайшов в будинок. От такий поліцейський патруль біля будинку. Дідусі полісменка заходять в будинок. Хто перший? Та я вже старий. А вас не дарма тут лишили. Полісменка заходить в будинок, бачить дитину і знаходить в пральній машині няню. І це не назва відео на всім відомому сайті. Няню реально запхнули в пральну машинку. Її прали. І в цей час маніяк вбиває дідуся, а Том дзвонить Сарі. І каже, що він тепер самовпевнений, що це не Гаррі Уорден повернувся із мертвих. В лікарню прибігає Аксель, але йому каже, що Сара вже поїхала. В цей час Сара їде в машині з Томом, і той каже, що вбивця Аксель. Тут їй дзвонить на телефон Аксель і каже, що вбивця Том. І на перевагу від звинувачення зі сторони Тома, у Акселя є аргумент, що останні 7 років Том провів у психлікарні. І хоч це все дуже наплутано, але мені прям цікаво, хто вбивця. Я здогадуюсь, але мені прям цікаво. Сара каже... Дякую, що з'їздила до нього, мама. Хоч хтось в цьому місті намагається не палитися. Це була не мама. Ну, вона хоча б намагалася. Том каже, що він не відвезе її додому, бо він вважає, що Аксель вбивця. Сара хватає кермо, і вони врізаються в дерево. Сара вибігає із машини, а за нею намагається вибратися Том. Сара дзвонить Акселю і каже, що сховається в будинку, де Аксель трахав Меган. Ну, фактично, вона не так сказала, але я це для тебе спростив. Сара заходить в будинок, бачить Валентинку від Меган, але там лежить світлина, яку знайшов Аксель. Далі вона бачить шафу з коробками від таких цукерок, що стає аргументом звинувачення в сторону Акселя. І тут заходить маньяк. Він нападає на Сару, а тут знову фантастика монтажу. Дивись, коли Сара заходила до будинку, вона закрила двері шафою. Далі вона знаходить ці коробки. Двері позаду неї відчиняються просто так, наче їх не прикривали, і туди заходить маньяк. Маньяк нападає на Сару, вона відбивається і не може вибігти на вулицю, бо двері закриті шафою. Що? Але це ще не все. Далі вона, знаходячись в сусідній кімнаті, наскільки я зрозумів, намагається відкрити вікно. В неї це не виходить. Вона розбиває вікно, вилазить, і виявляється, що вона на другому поверсі. І це якесь магічне переміщення по будинку. І тут є три варіанти. Або це просто затуп режисера, або є повна сцена, де вона тікає, де вона піднімається на другий поверх і так далі. Але тут же питання до Режмонта. Або я сліпий і балуюсь в очі. Якщо я щось не побачив, то обов'язково пиши в коментарі, бо я можу тупанути. Сара вивалюється і тікає. За нею йде маньяк. Сара добігає до шахти. Маньяк лякає її в роздягальні, і Сара тікає в шахту. Вона ховається від маньяка, але то виявляється Аксель. Вона відбирає у нього пістолет і каже, що бачила коробки від цукерок в його будинку. Аксель каже, що це не його і йому підкинули. Далі з'являється Том. І в них починається діалог в стилі «Ти вбивця», «Ні, ти вбивця», «Ні, це не я», «А це ти вбивця», поки Алекс не каже «Добре, вбий нас обох». Що показує, що йому все одно на себе, головне, аби маніяк помер. Або це блеф. Далі вони знову спорять, поки Том не каже, що надпис на Валентинці від Меган і кривавий надпис над самою Меган сходиться. І тим самим Том видає себе, бо він не мав знати про вбивство Меган і надпис. Потім Том бачить позаду Сари маніяка, але цього маніяка бачить тільки Том. Ну і ми розуміємо, що Том все-таки з'їхав з розуму. Це він викопав Гаррі. Це він вбив голу жіночку. І навіть коли він був у шахті, це він вбив шахтера і замкнув сам себе у клітці за допомогою кирки. І це все типу прикольно, і я так і думав, що Том виявиться вбивцею. Але є такі речі, проти яких не попреш. А саме уліки. Чому роботу криміналістів знову ніхто не виконував, і речі Тома ніхто не перевіряв і не обшукував. А далі ми повернемося до тієї сцени, яку я просив запам'ятати, яка жахлива і непогана одночасно. Почнемо з хорошого. Це прикольний символізм. Типу, маньяк в його голові закрив справжнього Тома в клітці і сам все зробив. А Том міг тільки спостерігати. Символізм прикольний. А тепер погане. Якщо він так круто себе закрив в клітці за допомогою кирки, чому ніхто не побачив закривавлену кирку, яка валяється з ним в одній клітці? Якщо він перевдягався, то десь мала б валятися уніформа вся в крові. Якщо не перевдягався, то мав би сам бути в крові жертви.
Тому це все дуже круто, але це або не працює, або всі люди в цьому місті сліпі. Та із самого початку було зрозуміло, що це не Аксель, бо він весь час працював і був в компанії інших поліцейських, а Том весь час зникав. Том і Аксель борються. Том травмує Акселя і Сара стріляє в Тома, але той тікає в шахту, як це колись зробив Гаррі. Але потім він повертається. Том, це все дуже круто, що ти робиш, але нема того ефекту, який ти задумував, бо тебе все ще дуже добре видно. Хоча це все скоріш заради такого ефекту. На останньому патроні Сара стріляє в Тома, ранить його і робить видовищний вибух. Пізніше Тома знаходять в руїнах, але Том вбиває рятівника. А Акселя і Сару виводять із шахти. До речі, вони виглядають шикарно, як на людей, які тільки що пережили вибух в шахті і були травмовані киркою. Ну і звичайно, в кінці нам показують, що Том в костюмі рятівника вибирається із шахти. І там ще є сцена після титрів, як в шахтах бродить сам Гаррі Уорден. І типу закос на продовження. Але продовження нема, і це чудово. Ну, значить так. Якщо в день Святого Валентина ти зі своєю другою половинкою вирішив подивитися слешер з досить непоганими вбивствами, то дивитися можна. Це якщо ви вдвох не будете шукати логіку і мотивацію. Сюжет доволі простий. Арки персонажів і їхні архетипи досить прозорі. Дженсен Еклз грає типового Дженсена Еклза. Брутально-смазливий чолов'яга, який грає одні й ті самі емоції в усіх фільмах. І не подумай, грає він непогано, і як актор він мені подобається. Але це вже другий старий фільм з його участю, де він весь фільм шукає вбивцю, а виходить, що вбивця він. Було б непогано, якби він грав когось іншого. І якщо ти знаєш такий фільм, то обов'язково напиши мені в коментарі. Одразу скажу, надприродні і пацани можеш написати. Дякую за перегляд. Не забувай ставити лайки, підписуватись, затискати дзвіночок і писати коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Ось тут Instagram, ось тут TikTok. Також тут є QR-код і посилання в закріпленому коментарі, за яким ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиками. 50% я відправляю на ЗСУ, 50% іде на розвиток каналу. Ще раз тебе зі святом, кохайтеся чорнобриві та не з**лями. Це був Вел, це був канал Вел Муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я. Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де візка з кругом, багато валер'яни. Там, де я граю з котом і з багатьма котами.